Так, всем привет. Сегодня у нас якась там февраля, 18-19, чи яка там п'ятниця, не пам'ятаю. По поводу продовження підрахунків, вирахунків, подсчетів, перерасчетів, плітки, як збираємося ложити. Внизу тут, де я начертив синю лінію, то буде врізна ванна, ну ванна буде ховатися під пліткою, щоб вода не затікала і так далі. Не було так захотів хазяїн. Получається, ми відбили планку по кругу, от якою будемо зараз відталкуватися і плясати до верху. Рішили, що під потолок у нас буде виходити ціла плітка, ніяких різаних, ніяких вставок, нічого, а внизу, що вийде, там вставки будуть різані. Получається, у нас висоту 12 рядів і внизу буде якась там полоска. Тобто 13 ряд буде там 5 см, 4-5 може сантиметрів товщина буде внизу вставки. Ну то не важливо, тут буде стояти ванна, тут прямо буде стояти стиралка, ракомийничок і рукомийничок, це все буде столішницею, полками закрито. Один єдиний тут буде стояти унітаз в углу. В угол трьохгранний виділили іншим кольором і інший розмір плітки. 25 на 40 виходить. А на цій плітки 20 на 60. Там я знімав в предыдущем відео, що товщина шва, в общем, не буде сходитися шов в шов. Коротше, рішили, що ця плітка цвітна зі сміщенням на 5 см. От до цього основного шва, тобто вона буде віддільно так би виділяти оцей угол. Далі, мій, так сказати, совет, порада моя, чим більшу плітку береш, чим більший розмір, тим буде більше відходів. І якщо ви рахуєте квадратуру стін, допустимо, 3 на 2, да? 6 квадратів. Це не значить, що ви берете 6 квадратів плітки і вам її хватить. Ні, туди треба буде навіть, можливо, 6,5 і 7 квадратів плітки на ту стіну. Тому що, ось зараз показую даний случай. По-любому, якщо ви строїли не під плітку, я думаю, ніхто під плітку не строїть, тому що плітки розміри, які хочеш, чи підбирає так. Будуть обрізки і будуть лишні этот самий. Тут варіант, як обично ложать обичні пліточники. Пішов з одної сторони ціла, а в краю вийшла там якийсь кусочок. Опитні пліточники советують ложити зсередини, щоб по краях була однакова... Да, однаковий відрізок справа і зліва, тобто в углу. Ну, якщо це ось, допустимо, на даному нашому випадку, ось велика, красива передня стінка, ліцева, ти в неї заходиш, і виходить, буде красиво смотреться по боках однаковий відрізок, справа і зліва. Далі в нас оця стіна 180, тобто по 60, у нас плітка 60 на 20. Тут буде рівно 3 ряда лягати. Тут красиво, питань немає. Далі, так же само тут 2 ряда лягає, 60, 120 до дверей, ну і над дверима там. Тут у нас шов сходиться, виходить, 40 см. Оцей відрізок 20 см буде відрізатися, викидатися. Це якщо ми ложимо шов у шов. Тут друга історія з цвітною, там вся піде так, як треба, там 3 ряда собі буде до висоту і так далі. Далі, тут так само лягає 2 цілих плітки, а з одної сторони кусочок. Ну, я думаю, тут буде нерентабельно з цієї сторони і з цієї сторони робити якби вставочку кусочок. То більше всього, що буде починати цілою з цієї стіни, а кусочок вийде в углу. І виходить, у нас вроді би переход ця неповна, і переходить в той кусочок. Вроді би вона переходить ціла в цей кусочок. У нас друга ситуація, там далі у нас продовження. Тобто виходить, якоби вона по кругу і зійшлася там в кусочок. Ну, от такі підсчети
подрахунки, перерахунки. А ви дивіться самі, як хто хоче, так і по плітки у нас трошки вийшла несостиковочка, щось привезли менше, то лі посчитали менше, то лі привезли її менше, ну там будуть вже розбиратися. Нам треба, ми підрахували 100 на общу квадратуру, десь примерно 155. Ну опять-таки, що в нас внизу буде, ми не знаємо, тому що в нас буде пол заливатися, підніматися, плюс плітка і плюс невеличкий уклончик у нас буде в сторону стояка туди. Вдруг там щось розліється і так далі, щоб вона вся уходила туди, а не сюди нам на ламінати. Порогів хазяйка теж не хоче, то, соответственно, треба по-любому нам туди робити уклон. Дальше. А, по плітки нам треба 155 штук, примерно, що засчитав. Ну, опять-таки, як там можна в углу, я думаю, кусочками зробити сам цю дверку, виходить. Цю дверка так і останеться, не заложена нічого. Тільки, виходить, в углі отак обложу саму стінку з цієї сторони і згори. Обложу її, і щоб там був доступ до каналізації, до води, там гаряче, холодне, отоплення і так далі. Там буде це все нішою, дверка закрита, це все воно буде заховане. Ну, возможно, можна буде там зробити віддільну якусь дверку, але я думаю, вона буде лишня, і куди її відкривати, і куди її дівати, тільки буде займати пространство. Ілі же якусь решоточку, ілі якусь сеточку, щось таке, ну... декоративно, щось можна буде потім придумати. Я думаю, її залажувати чи дверку робити буде не. Це таке моє мнення. Так, по плітки, по количеству розібралися, по висоті, по адресах розібралися. Ну і все. Пробуйте, лежіть, считайте, підраховуйте, перераховуйте.